Всім привіт! У нас знову нова покупка з Польщі. Приїхав такий жеребець ПКЗ. І кобилка така, каже, Арденка. Жеребцеві 5 років. Жеребець запряжний, робочий, що як має бути. 1,68 на лінійку висота. Об'єм 2,20 і нога 30-31. Такий жеребець. Коні можуть бути на продаж, на опін. Кого будуть цікавити, можете дзвонити. Номер я лишу в описі. Можете дзвонити. Жеребець живий. Такий дуже великий передок. Жеребець, ще на одну ногу навіть кований. А решту погубив вже. Зараз не приведе сюди. Жеребець моцний дуже. Крила на два боки. Жеребці звати Елан і така кобилка Арденка французька з Франції. 8 років кобилі, кобила жеребна, всі не знаємо скільки, такий термін. Кобила має 1,71-1,72 на лінійку, 2,20 об'єму і нога 31. Кобила потужна дуже. По дорозі, туди не веде по горбах. Кобила велика. Дуже. Такі коники, така пара, знову приїхала. Звати Фрезія. Але трохи вітер, може добре не буде чути, бо вітер сильний. Такі коники. Коники потужні дуже. Ану, стій тут з кобилу, я знів вже жеребці, як він дає. Давай, пробіжись. Жеребець такий капець живий, такий ж. Це жеребець. І краса є, і запрізний, що. І передок. Капець. Жеребець може бути і на паровку, і на продажу. Кого цікаво, дзвоніть. Давай сюди назад. О, вау! О. Який хіт має жеребець капець. Окремо жеребця кобил. Жереб
тебе чорний. Ні одного білого волоска немає, цілий чорний. Трохи там знизу. Так, цілий чорний. Дикий передок. Ноги чисті спереду, нема волосся на цій сад. Там не буде ніяких. Волосся ззаду. Тепер деякі яблука. Може камера так не передасть, бо коні дуже моцні. Так і буде. Що жеребець, що кобила. Кобила деякі ззаду має. Вова коло неї капець маленький. Вова по грудницю є. Треба драбину, тобі шлею накидати. Кобила велика. Вова коло неї капець, деякий маленький. По грудницю кобить. Скільки ти маєш росту? 1.65 м, а Вова навіть не видко за кобили. А ну, їзди впридіть. Фрезі. Йо, фрезі. Йо. Ну? Фест кобила, з такими ногами, кішку знайти би мала, все. Кобила, сука! Так я, так я. Фрезі! Це зворот? Ну? Місце, місце. Крутий, трохи, давай, ну, давай. Не крутий, йди. Йомала. Давай сюди. Давай. Кобила теж її перед має моцний. Що? Що? Моцний такий. Деякий перед кобила. А якщо такі коники, жеребчики, кобила, Елан і Фрезі можуть бути на продажу і на обмін. Кого будуть цікавити, можете дзвонити. Коні потужні дуже. Стій на дорозі. О. О. Thank you.
затягну сам. Йо! Потім підводити близько кобилу до жеребця, бо кобила жеребна, аби не вдарив. Жеребень живий дуже, якщо вдарить кобилу, кобила жеребна, близько не підводить. Жеребець що має дуже, має красу і затер схований, вперед має, що має, грива на два боки і запряжний, все що треба. Коні спокійні дуже, так іде як стоять. Стоять на місці, кобила взагалі за вогом ходить. На місці стоять. Кобила і довга, і дуже потужна. Хоч і красиво. Спокійні, розумні. Давайте, йдіть додому з ним. О, жеребець хоч іти. Який розкол має. Капець. Великі десь, до тони ваги мають. 500 кілограм мають, 100% моці, дуже. Жеребець і хід, що мають? Кобилу ми піднімаємо, що окремо покажемо. Треба як ні. Приго.